Параграф 6. Метод світлової мікроскопії, збільшувальні прилади та їх призначення. З курсу природознавства ви знаєте про збільшувальні прилади дослідника природи: лупу, бінокль, телескоп, світловий мікроскоп, які з цих приладів використовують у біологічних дослідженнях. Лупа. Найпростіший збільшувальний прилад. Лупи розрізняють ручні і штативні. На малюнку 25-му розгляньте ручну лупу. Вона складається зі збільшувального скла, вставленого в оправу з ручкою. Ручна лупа збільшує предмети в 2 20 разів. Ті з вас, хто збирає поштові марки або монети, використовують цей прилад для того, щоб переглянути дрібні деталі на них або прочитати дрібний текст. На малюнку 25-му зображено штативну лупу. В її оправу вставлено два збільшувальних скла, що закріплені на підставці штативі. Цю частину приладу називають окуляром від латинського окулус око». До штативу прикріплено дзеркало та предметний столик з отвором. Об'єкт, який розглядають, кладуть на столик і за допомогою дзеркала встановлюють його найзручніше освітлення. Штативна лупа може збільшувати об'єкти дослідження в 10-25 разів. За допомогою лупи можна роздивитися форму клітин. Для глибшого вивчення їхньої будови користуються мікроскопом від грецьких слів мікрос малий і скопео, дивлюся. У школі на уроках біології ви будете користуватися світловим оптичним мікроскопом. Методи досліджень, які здійснюють за допомогою цього приладу, називають світловою мікроскопією. Світловий мікроскоп застосовують під час роботи з дрібними прозорими або напівпрозорими об'єктами. Розгляньте на малюнку у 26-му будову світлового мікроскопа. Тубус це спеціальна трубка, у яку вставляють окуляр. Окуляр містить збільшувальні скельця в оправі. Через окуляр дослідник розглядає об'єкт дослідження. Об'єктив від латинського об'єктом предмет містить кілька збільшувальних скелець, які обернені до об'єкта вивчення штатив, гвинт великий, гвинт малий, предметний столик. Усі частини приладу з'єднані між собою. Тубус з'єднаний зі штативом. До штатива прикріплюється предметний столик, на який кладуть об'єкт дослідження. А за допомогою гвинтів об'єкт дослідження наближують до об'єктива або віддаляють від нього, щоб краще можна було його розглянути. У центрі предметного столика є отвір, під ним розміщується дзеркало, за допомогою якого вловлюють світло і спрямовують на об'єкт дослідження. Зверніть увагу! Один бік дзеркала плаский, інший увігнутий. При меншому збільшенні об'єкта дослідження слід використовувати плаский бік дзеркала. При більшому збільшенні або за слабкого освітлення використовують увігнутий бік дзеркала. Головним завданням під час проведення мікроскопічних досліджень є отримання чіткого зображення об'єкта дослідження. Для цього використовують великі та мали гвинти налаштування чіткості зображення. А як визначити кратні збільшення об'єкта дослідження? На об'єктиві та окулярі цифрами позначено збільшення, яке воно забезпечують. Наприклад, на корпусі окуляра зазначено цифру 15, це означає збільшення в 15 разів. На об'єктиві є цифра 20, це збільшення в 20 разів. Якщо перемножити ці цифри, то визначимо загальне збільшення, яке становитиме 300. Сучасні світлові мікроскопи здатні збільшувати об'єкти дослідження аж до 3000 разів. Правила роботи зі світловим мікроскопом. Переносячи мікроскоп, одну руку розмістіть під його корпусом, а іншою тримайте за корпус. Не нахиляйте оптичні прилади, з них можуть випасти і розбитись окуляри. Після роботи поверхню окулярів та об'єктиви потрібно протерти м'якою чистою серветкою. У жодному разі не торкайтесь їх пальцями. Обережно поводьтеся з мікропрепаратами. Після завершення роботи їх потрібно перенести на спеціальні лотки, при цьому беріть їх двома пальцями так, щоб не торкатися горизонтальної поверхні. Переносячи мікроскоп, переконайтеся, що на його предметному столику не залишилося мікропрепарату, інакше він може впасти і розбитись. Не складайте мікропрепарати кубками, це може їх пошкодити. Якщо поверхню мікропрепарату забруднено, її слід протерти м'якою чистою серветкою. Під час досліджень за допомогою оптичних приладів дотримуйтеся чистоти і порядку на робочому місці. Приберіть усі зайві предмети, одяг, сумки, їжу тощо. Під час замальовування об'єктів дослідження зошита або альбом для малювання мають бути праворуч від оптичного приладу. Це дає змогу одночасно спостерігати за об'єктом дослідження та замальовувати його. Об'єкт замальовуйте простим олівцем, розфарбуйте кольоровими. Малюнок має бути досить великим, щоб його деталі було чітко видно. Головна вимога до малюнка правильне відображення форми об'єкта, співвідношення розмірів довжини ширини. На малюнку потрібно позначити складові частини об'єкта. Запам'ятайте, оптичні прилади коштують дорого, пошкодивши їх, навіть ненавмисно, ви позбавите можливості вивчати чарівний навколишній світ і себе і своїх колег. Які структури вивчають за допомогою електронного мікроскопа. У клітині є структури, розміри яких такі дрібні, що їх неможливо вивчати за допомогою світлового мікроскопа. Цю проблему було розв'язано завдяки винаходу електронного мікроскопа. Його розробили на початку 30-х років 20-го а для наукових досліджень почали застосовувати дещо згодом. За допомогою сучасного електронного мікроскопа можна збільшувати зображення до 10 мільйонів разів. У загальному знання. будову різних біологічних об'єктів досліджують за допомогою ручної та штативної лупи. Внутрішню будову клітин вивчають за допомогою мікроскопа. Під час застосування методу світлової мікроскопії використовують оптичні збільшувальні прилади. У світловому мікроскопі через об'єкт дослідження проходить потік променів світла. Потім він потрапляє на лінзи об'єктива та окуляра, завдяки чому зображення збільшується до. Трі тисячі разів. Електронний мікроскоп збільшує зображення об'єктивів дослідження до 10 мільйонів разів. Сторінка майбутнього біолога принциповою відмінністю електронного мікроскопа від світлового є те, що замість променів світла через об'єкт дослідження, наприклад, через клітину, пропускають пучок електронів. Пригадайте з курсу природознавства, що таке електрони. Пройшовши через об'єкт дослідження, електрони потрапляють на спеціальний екран і спричиняють його свідчення.